Чернігівщина завершує збір ранніх зернових культур. Водночас формує стратегічний запас в понад 53 тисячі тонн зерна, що має гарантувати харчову безпеку та стабільну ціну на хліб в області. Вже відклали 27% запланованого. Завершити мають роботи до 1 вересня. Передовими в заготівлі виявилися Бобровицький, Куликівський, Менський, Новгород-Сіверський і Сосницький райони. Міста Ніжин та Прилуки, інформує прес-служба облдержадміністрації.